Любов, ревнощі та зрада. Саме так можна описати виставу «Алеко», яку готує до прем'єри театр опери та балету. Це всесвітньо відома опера, вже понад сотню років радує глядачів в усьому світі. Та у Дніпрі її презентують вперше. Допрем'єрну репетицію бачила наша Дар'я Пшенична. Вперше за останні 20 років на цій сцені готують всесвітньо відому оперу «Алеко», яку написав Сергій Рахманінов, взявши за основу поему Олександра Пушкіна «Цигани». Вперше її поставили у 1893 році, а вже зараз відточують актори театру опери та балету у Дніпрі. Через більш ніж сотню років твір про любов, зраду та ревнощі не втратив актуальності. Адже у ньому є все близьке сучасній людині, говорить соліст опери Андрій Ломакович. Ділиться цього разу, окрім відомих солістів театру, були на сцені і нові обличчя – студенти Дніпропетровської академії музики. Я вважаю, це опера Рахманіна, хоч написана в ранні роки, але вона за своїм складом, за своїм навантаженням далеко не студентська і не для студентського складу. Ось студенти як можуть, як це відчувають, все-таки туди треба досвід вкласти. Постановка опери «Алеко» – спільний проєкт театру та Дніпропетровської консерваторії. Відтак у випускників музакадемії є можливість зіграти на професійній сцені. Пощастило і Ользі. Вона у цій виставі грає основну роль – Земфіри. Проте ділиться – партія непроста. Дуже цікаво, але дуже складно. Несмотря на те, що партія, в принципі, якщо посчитати, длится около, может, 15-20 минут. Она очень драматическая и очень сложная. То есть, как бы, я бы сказала, что эту партию должны исполнять уже такие мастаки. Я еще на начальном пути. У виставі бере участь майже сотня акторів, а репетиції тривають практично місяць. Хоть і опера небольшая по длительності, но музика непростая. І, звісно, це определенне испытание для молодих вокалістів. Но, з другої сторони, якщо вони проходять цей період достойно, значить у них большой творчий путь впереди. Прем'єра «Алеко» 5 червня о 18 годині. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».